Да, дай мне, пожалуйста. Чуть там не рубишь, не стать рукой. Конечно. Щуроку еще раз однаково призначений час літо у червні урочисто з випускним валом вітає всіх вас. Любі випускники, шановні вчителі, батьки, гості, ми зібрали з нагоди особливе свято. Свято, яке є прощанням зі школою і зустрічі з майбутнім. Подає вечірній тиші школа вам свої останні позивні. І на серці терпко, як ніколи. Та ще очі, і водночас мені. Хай же буде легко вам в дорозі, щоб життя, як свіже джерело, протікало. Смутку і тривоги, щоб у ньому місця не було. Словами привітання і побажання, до вас вітається. Дорогі во Христі, брати і сестри, шановні випускники, дорогі батьки, вчителі, всі присутні, хто прийшов на цей великий святковий день, праздник, де випускаються із середньої школи діти. І сьогодні дуже радісний, дуже щасливий день. Підходьте, будь ласка. Стоїть. Thank you.
Дай Бог здоровья. Спасибо вам. Отец Михайлов, батьки дякують вам за благословение. Прийміть, будь ласка, від батьків і випускників цей духмяний каравай. Дякую. Спасибі вам. І вам дякую. Батьки хлібом сірію зустрічають вас. Наші діти, найстарший наш клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. До святкового залу ласкаво запрошую вас. Якщо це найрідніше місце і ви хочете, найулюбленіше, хочете сюди повернутися, треба кинути монету. Бог далеко, море ще далі. А ми з вами, тож кидаємо в пару, щоб все було. Вони такі виховані, такі розумні. Вони такі знають. Все ж приготували. Так. А вставайте отак, так, полукругом. Всі сюди полукругом отак вставайте. Найбільш урочистий і радісний день сьогодні не тільки для наших випускників, а й для їхніх батьків. Адже це вони пройшли з ними крок у крок 17 років життя. Це до них прихиляються голови у хвилини відчаю і невдач. Їм чекає щастя бути невіддільними від чудових успіхів своїх дітей. Тому слова зараз якраз приймають ваші батьки. Будь ласка. Ми вас благословляємо хлібом, що не зараз рідної землі ділили із людьми і радості, і печалі, і тривоги. Не зволікали і не відступали, що вищівної і батьківського ворога ніколи в житті не забували. Хай можна зустріти до тих батьків, як всім було серце, що віщати всім у серце, а в душі вічно зарадіся. Вільна, свідка, щаслива дома. Прийміть, дітки, від нас цей хліб святий, як символ життя і достатку. Понесіть його з гідністю через усе життя, що вам пишатися ваші батьки. І ми. І вчителі всі. Їх беріть в руки, цілуйте і приживіть дарма. По центру? Куди хочете? Тільки кожну руку дайте. Все? Всі? Так, дай кажу, він не може.
правда. Чи цілувати? Що мені розповідати? Цілувати і вам. Це вам. Це мені. Все, що мені. Дайте все, що. Все це вам залишається. Варилася вже каша і чекає на вас. Каша. А що говорилося? Послухайте, будь ласка. А ще ви принесли з собою чаєві гроші. Ми стрелимо цей сипимо цей гроші в шмету шийка. Що вам безлик було жити? А ще кведемо просто кведемо другого року. Ще багатіли до кругу. Там нема каші. Дам ще трохи квасолі для гарної творчої долі. Я викидаю частичку, щоб все вам було до смаку. Та ще оживлюю все, щоб частіше збиралася шкільна ваша сім'я. Дам ще трохи квасолі для гарної творчої долі. Паші, так. І приправи. Так. Варилася каша, і вона вже зварилася. Варилася гілку дуба, що міцніла, міцніли та здорового бояту, що взагалі всі перешкоди, які готують вам, яке готує вам життя. Батьки дивляться, вже їсти теж хочуть, але першими почнуть їсти діти. Бо завжди так в сім'ї, да? Накорми дитину, а тоді сідай сам. Так, каша зварилася. От ми тільки що з вами її тут всі, кажуть, варили, так? Кожен зараз візьме по трішечки, скуштує, тому що ви всі яким? Однокашника. Не один пуд солі і каші з'їли за цих 11, як кажуть, років. Тож, будь ласка, скуштуйте цю кашу, а потім розіб'ємо гроші на щастя. Кожен з вас візьме собі по... Це собі грошика. Так. По маленькому черепкові на пам'ять, на згадку. Кожен бере. Все так, прекрасно, все так, прекрасно.
любили друг друга вот таким образом, в вечерах материнского тепла, что всегда согревало вас, что вы всегда знаете, что здесь вас ждут родители. Мрії наших випускників і освітлення.
свідчення. Скажіть, який найкраще мені сподобався? Я його й тримаю. Так, дійсно, що свідчення були найкращі. Із присутніх тут вчителів я повинна сказати, що кожній адресовано хоча б одне своє освідчення, але є обов'язково. Є, до кого звертаєтеся ви і висловлюєте свої почуття в тому, що ви любите як вчителя, як фахівця, як прекрасну жінку, як справжнього товариша. Оці слова ви надсилали більшості присутніх тут вчителів. І приємно, що навіть і хлопці виразили, значить, своє освідчення деяким вчителям, і першій вчительці, і класному керівникові. А знаєте, чим закінчувалися всі освідчення? Ви найкраща. А дехто написав, тяжко вибрати найкращу, бо вони всі хороші, розумні, професіонали. Але ось на уроках цього вчителя, ну, нам найприємніше бути, тому що вона і вимоглива, але вміє і посміятися з нами, і відпочити. Значить, я думаю, що ми оцей конверт освідчень вручимо вчителям, так? І вони прочитають і теж отримають таке велике задоволення. Тож я вам вручаю. Конверт з побажаннями. Майже всі, хто писали побажання, хочуть бачити нашу школу такою, як вона зараз є, і ще кращою, щоб там був євроремонт, щоб там були гарні вікна і двері, щоб вона завжди залишалася їх рідною домівкою. Всі абсолютно написали, що бажають нам діточок якомога більше, щоб заплатня у нас була солідна. І дехто написав, таких самих рухливих і вредних, як ми. Діти, ви не вредні, ви хороші, ви такі, які повинні були бути. І нехай там побільше буде таких діточок розумних, гарних. Всі тільки кращого бажають і вчителям, і школі. Так, конверт побажає. Ну і конверт мрій. Які ви молодці. Тому що ті, хто написали свої мрії, більшість миру і злагоди на цій землі. Майже в кожному писалося це, що його мрія, щоб просто був мир на землі, щоб всім було добре жити. Дівчатка, вони мріють побувати в інших країнах, заспівати на підмостках великих театрів, бути акторами, а більшість просто написала бути справжньою людиною. Я думаю, що це саме найбільше. Тобто ваші діти виховані правильно, це саме головне. У кожного з них є мета. Результати ти не побачиш, а дітей не мита. Серцем і душею весь задача. Він не має права на роки і не може старіться як людина, бо у твердості його руки міститься життів шлях дитини. Прочали роки, від землі насила, земля засила дочки сині, а школа мудрості навчила, де бійні доброти, вчити люди. Усі знання одержані, важливі, і всі згадяться, хоч на землі, за те, що добрі були такі, спасибі, добрі, вчити. Спасибо, дорогі учителі. Марія.
Thank you.
Thank you.
Я узнала, что я не могу.
дівчина. Пішла пана поїжджу, ні? Всім історичам допомагають, все віддали. Дають домашнє завдання всім серцем. Тобто всегда готова вірити на помощь, скорая помощь. Ітак, випускник 2007 року. Білий Юрій, нагадаю.
Марина, номинация «Лучшая подруга в классе». Сорочинская Алена Трусмина 2007 года. Лучшая подруга в классе. Выпускница 2007 года Карпенко Анна награждается грамотой номинации «Лучшая подруга в классе». Меняем. Выпускница 2007 года Каневская Елена награждается грамотой номинации «Скромность класса». Выпускница 2007 года меня Марина награждает грамотой номинации «Лучшие подруги в классе». Я надеюсь, что не только меня, потому что это было, как говорится, общее мнение класса и желание класса. На меня ты не можешь чувствовать юмора, поэтому все на парах этого отнесутся. Итак, выпускник 2007 года Поповской школы Чалавка Анатолий. Островская Александра. Островская. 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 Островская.
Я ходил с ней. Вы?
Так, и последний вопрос. Какие ощущения у вас от того, куда вы ходите, посещаете? Какие ощущения? Сегодня я самое лучшее. Так, у вас? Руки, ноги, голову. Так, у вас какие? Никаких у него. Ну, типа, вот смели на работу. Посмели на работу. У вас какие ощущения от того, что вы туда ходите? Супер. Ну, супер. Так, теперь посмотрите друг на друга, поверните. Прочитайте, куда вы ходили, с кем вы ходили.
кружит, счастье хмельное. Thank you.
Счастье, и они.